Президентство. Я зараз зачитаю нашу резолюцію, яку ми передаємо президенту України через губернатора. Земельне віче розпочали близько 10-ї ранку. Біля адміністрації, поруч із сільськогосподарською технікою, люди розгорнули плакати. Та акція є наше донесення до влади позиції, а саме ми зачитали нашу резолюцію від фермерів Львівщини та України, де ми виступаємо проти продажу української землі і проти того законопроекту, який сьогодні поданий в Верховну Раду України, де землю дозволяють навіть продавати іноземцям. Організатором виступила громадська організація «Ідея нації», громадська спілка «Всеукраїнська аграрна рада», також Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ось що кажуть учасники віча, з якими ми поспілкувалися. Займаємося фермерським господарством, маємо. Вже 10 років займаємося. Ну і тут ситуація складається, що ту землю, на якій ми працюємо, тобто вона є пайова, хочуть дати дозвіл її продавати. Ну, самі розумієте, якщо такий дозвіл держава дасть, значить ту землю скуплять в першу чергу іноземні компанії, у яких є кошти. Приїхали, як то кажуть, по просьбі нашого директора «Свободи» приїхати підтримати акцію за продаж землі. А що знаєте про продаж землі в Україні? Як це? Що знаєте про ту реформу? Це я так не вникав, в принципі, але я теж про це продажу. Через півгодини до людей вийшов заступник голови обласної адміністрації Тарас Грень. Ми кликали голову зі всієї поваги до нас. Ми хочемо передати резолюцію фермерів Львівщини, а це 800 фермерів Львівщини сьогодні. Вже є об'єднання. Ми просимо вийти голову обладміністрації. Якщо він до нас не вийде, ми зайдемо в кабінет і повіримо. Тарасу Греню слово не надали. Близько 11:30 організатори віча зайшли в приймальню голови адміністрації Маркія Намальського, щоб передати резолюцію. Я вам напишу зверху, що я отримав. Ваше звернення я поважаю, звичайно, його розгляну, подивлюся. І я думаю, що президент України чує людей, він однозначно буде приймати ті рішення, які є в інтересах всієї держави, в інтересах аграріїв. Разом з тим, я вважаю, що та ситуація, яка є з мораторієм, не відповідає європейським стандартам. Ми повинні якимось чином рухатися далі, тому що, маючи законодавство, яке говорить про те, що мораторій вводиться на один рік, а ми його продовжуємо вже десятки років, це є однозначно неправильно. Віче тривало майже 2 години. Після зустрічі із Маркіяном Мальським протестувальники розійшлися. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.